Передали ліки та гуманітарну допомогу. Представники ювенальної поліції спільно з волонтерами відвідали лікарні, де перебувають травмовані діти від ракетного обстрілу Сергіївки. Поспілкувавшись із молоддю, кажуть, що захоплюються силою духу та бажанням розвивати та відбудовувати незалежну Україну. Водночас жоден не згадує 1 липня без сліз. Скільки у вас було? 5. Ну, всі страшнолітні, крім мене. Діана вроді хорошо. Ну, более-менее, если это можно так называть. Я бы сказала, мне в сознание пришел. Леша, я правда не знаю. Ну, страшно, и часто я думала, что мы никогда не будем. Поліцейські головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з благодійними організаціями відвідали дітей у лікарнях, які постраждали від ракетного удару у селищі Сергіївка Білгород-Дністровського району. Передали їм речі першої необхідності та продуктові набори. Найбільше вразила сила духу цих дітей та їх віра у світле майбутнє у вільній Україні.